Після Донбасу одразу в Дніпро. Міністр закордонних справ Норвегії Інне Сьорейде відвідала перший в Україні музей АТО і лікарню імені Мечникова. Там побувала в реанімації, поспілкувалася із військовими та медиками. Під час візиту гостю супроводжував Василь Боднар, заступник міністра закордонних справ України. Він розповів, наразі Норвегія модернізує власні збройні сили. Ця країна також межує з Росією та відчуває загрозу з боку сусіда. Реальність загрози з боку Росії вони відчули на собі. І це країна, яка одна з небагатьох приєдналась до санкцій, але зробила їх безстроковими. Як ви, мабуть, знаєте, у 2014 році з допомогою волонтерів з Норвегії було поставлене часткове обладнання для лікарні, для допомоги пораненим. Сама норвезька сторона надає серйозну допомогу, в тому числі гуманітарного характеру. Річний вимір – це десь 25 мільйонів. Один із практичних вимірів цього візиту – для того, щоб допомогти, в тому числі, і лікарні Мечникова.